Слава Україні! Героям слава! Героям слава! Ми знаємо, що сьогодні наші герої захищають Україну. Україна була, є і буде. І ми повинні сьогодні утверджувати свій патріотичний дух, велич свого народу, який не здається, який тримає сьогодні міста, людям, які допомагають сьогодні, хто як може. Дуже щиро вдячні і маємо заспівати разом цю пісню. Від сьогоднішнього дня ми будемо кожного дня підтримувати наш пісенний щоденник на славу української армії. Станем, браття, в бій кривавий, відсянуй додону, в ріднім краю панувати не дамо нікому. Чорне море ще всміхнеться, дід Дніпро зрадіє ще. На нашій Україні Воленька наспіє. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Ми хочемо сказати нашим всім друзям, що ми обов'язково повинні перемогти. Україна повинна перемогти, триматися сильно. І ми, нам нічого за це не шкода. Ми повинні берегти здоров'я, життя своїх родин, але ми повинні зберегти Україну, бо без України наше існування також не може бути. Да, ми хочемо подякувати всім, хто сьогодні допомагає нашому війську, і сказати, що є потреби в допомозі, в об'єднанні наших громадян, всіх українців світу. І хочемо подякувати також тим країнам, які сьогодні вже дають нам зброю. Нашій армії слава, слава, слава. Ми віримо в вас, ми дякуємо вам за підтримку. Ми знаємо, що герої наші сьогодні тримаються завдяки українському народу, який допомагає, який стає в волонтерські ряди. І потрібно забезпечувати наших воїнів всім, чим потрібно. Будемо забезпечувати. Є вже запити, зокрема, просять хлопці, які сьогодні захищають Київ, просять продуктів. Можливо, є хто під Києвом може відгукнутися. Будемо думати, як це доставити і детальніше там вже переписуватись з вами. А поки ми хочемо подякувати всім, хто приймає людей, які постраждали від цих неадекватних дій наших ворогів, які просто вторглися в Україну, і щоб весь світ про це чув і знав, що правда сьогодні така, що Україна вистоїть. Україна має сильну армію, Україна має сильний народ, і цей народ тримає наші території. Народ – це я, народ – це ми, народ – це ті, що прийдуть згодом, які знищили громи, а ми лишалися народом. Народи мій, твої діла, то і мого життя горіння. Я лиш галузонька мала твого прадавнього коріння. Земля не родить без плугів, один не зрушиш скелю з роду. Нема ріки без берегів, нема героя без народу. Народ – це я, народ – це ми, народ – це ті, що прийдуть згодом. Які знищили громи, а ми лишалися народом. Здолав
пекельних ворогів, відстояв щастя і свободу. Нема ріки без берегів, нема героя без народу. Я сину також заповім і честь твою, і славу горду. Нема ріки без берегів, нема героя без народу. Народ – це я, народ – це ми, народ – це ті, що прийдуть з голодом. Які нас нищили громи, а ми лишалися народом, а ми лишаємось народом. Я хочу, щоб сьогодні наш народ, голос нашого народу, почув весь світ, тому що завтра ворог може прийти до вас додому. І ми дуже просимо вас не бути осторонь проблеми України. Україна – це є серце Європи. Україна для нас – це наше серце. Закликаємо всіх. Стоп! Stop war in Ukraine, please. Help us, help Ukraine to save our life, to save our home, our land Ukraine. We will win in this war. We must stop Putin. We must say to our world, please save Ukraine. We want to ask NATO help Ukraine. We want to ask all countries of the world, please help Ukraine. We say that Ukraine is a great country, Слава Україні, і ми обов'язково переможемо. Я сподіваюся, що ці пісні почує небо, і сьогодні з нами всі наші ангели, всі наші світочі, які там разом з нами стоять на захисті. Вони нам закриють небо від куль, закриють небо від російської ворожої авіації. Ми дуже просимо. І просимо всіх поширити максимально це відео, щоб почули нас у всьому світі. Дуже дякуємо всім українцям світу. Дякуємо всім демократичним спільнотам, які відреагували на проблему в Україні і допомагають нам сьогодні зброєю. І ми будемо долати ворога. Ми вже його долаємо. І слава нашим Збройним силам України. Віримо, надіємося, працюємо задля спільної перемоги. Вона буде. Ми віримо в Збройні сили України, віримо в Бога, віримо в Україну, віримо в те, що світ сьогодні з нами. Слава Україні! Героям! Слава!